переможець. Це переможець. Наталя Лігачова, шеф-редактор «Телекритики», запропонував ось такий формат. Ну і я не знаю, сподобалось вам? Сподобалось. Обещали оригинальный игровой. Якщо ти так хочеш, то суперники можуть свої автографи залишити. Так, я не проти чого ні. А може він наб'є просто пару разів? Ну давай, якщо ти 10 набиваєш, ми відчуваємо. 10 відчуваєш. Ну, справді просто хотів би сказати, що дякую всім, було цікаво, прикольно, дякую, що організували конкурс, тому що, як я казав, що в інтернеті грати, ну, там через всякі акаунти, сайти. Ну, це трохи... Через Андрюху грати. Ну, трохи таке, так. Коли ти бачиш живих людей, ну, більш цікавіше, більше трохи переживаєш, тому що ну, бачиш людей своїх реальних конкурентів. Тому дякую всім. Я сподіваюся, що може ще зіграємо. Давай. До нашої стадії.